18 травня 1176 – день анексії Криму і 73-ті річниця депортації кримських татар. В ефірі «Заман», я Єлизавета Цареградська. Доброго ранку. Автомобіль впритул до меморіальної дошки і поліцейський. Таку картину побачили мешканці Бахчисарая сьогодні вранці, коли прийшли покласти квіти до пам'ятного знаку жертвам депортації кримсько-татарського народу. За словами автора фотографії, відігнати машину і покласти квіти вдалося тільки після 10 хвилин сперечань. Хвилина мовчання в полудень, ввечері реквієм в національній опері і траурний мітинг на Майдані. В Україні вшанують пам'ять жертв депортації кримсько-татарського народу. Наші журналісти у вечірніх випусках розкажуть про те, як це було. Також пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу вшанують і в українських храмах. Так розпорядився патріарх Православної церкви Київського патріархату Філарет. О 12-й у всіх кафедральних храмах розпочнеться поминальний дзвін. Він триватиме 5 хвилин. В Києві дзвонитимуть у дзвони у Володимирському кафедральному соборі і монастирях. У зв'язку з Днем пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу у Генічеську пройдуть мітинг, молебен і автопробіг. Головною подією стане піша хода від громадянської блокади Криму до пункту пропуску Чонгар. Там працює наш журналіст Віктор Пономарьов. У наступних випусках він розповість про це детальніше. На Київському майдані показали перформанс «Дівам. Продовження». За 10 хвилин актори показали історію Криму від депортації кримських татар до окупації півострова Росією. Історія кримсько-татарського народу від часів депортації до сьогодні. Саме такою була ідея акції постановки «Дівам», що відбулася 17 травня на Майдані. Смысл всего этого, да, вот это наша земля, которую крымско-татарский народ с собою всегда носит в сердце своем и возвращается, и постоянно возделывает эту землю, приводя ее в порядок. Финал этого перформанса – дети, то есть следующее поколение, которое обязательно вернет эту землю. Мы обязательно все вернемся сюда и будем жить, и никому больше не позволим чужим сапогом топтать нашу землю. Ліля приїхала із Криму. Жінка розповідає, під час перегляду постановки ледь стримувала емоції. Не просто сльози, обильні сльози. І не тільки у мене, а і у жінок, які стояли рядом зі мною. Ми просто розплакались. Після завершення постановки розпочалась щорічна акція «Запали вогник у своєму серці». Люди виклали за допомогою свічок мапу Криму, герб кримських татар та України, а також англійською слова «Ні геноциду». Сам посил именно не обычным, да, не политическим путем, а через то, чтобы люди прочувствовали своей душой, своим сердцем те трагические события, которые произошли в ночь 17-18 мая 1944 года. Эльвир – кримский татарин. Его бабуся та дедусь были депортованы в 1944 году. Мой дедушка и моя прабабушка, они в деталях все помнят, как их выселяли. Вплоть до того, что им говорили, во сколько пришли, сколько минут дали на сборы. Потому что это их боль. И эта боль передается нам, молодому поколению. И мы должны помнить все это. Будь-який перехожий міг долучитися до акції і вшанувати пам'ять депортованих кримських татар. Катерина Буцхікідзе, Діана Матвіїв, Асан Емінов, Заман, АТР. Запали вогник на шляху до повернення. На Старокиївській горі перед Національним музеєм історії України зі свічок виклали мапу Криму – батьківщини кримських татар, яка зараз знову для багатьох із них стала недосяжною мрією. Зажить свічку пам'ять татарина Руслана, який вместе з моїм мужем був і на Майдані Незалежності, і який пішов добровольцем в батальйоні «Айдар». И сейчас его нет, к сожалению, в живых. Его сердце остановилось так же, как моего мужа, за свободу Украины и за Крым.
Напередодні Дня пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу в Бахчисараї пройшов турнір з вільної боротьби «Унутма». Біля 100 юних спортсменів від 7 до 16 років розіграли 10 комплектів медалей у 10 вагових категоріях. Турнір, присвячений 17 травня, проводиться вже другий рік поспіль. Всі учасники та призери отримали дипломи і пам'ятні призи. Представникам Генерального консульства України вперше за рік утримання дозволили зустрітися з Русланом Зайтулаєвим. Зараз він знаходиться в ростовському СІЗО. Вже триває третій день голодування кримчанина. Це знак протесту проти порушення його прав та політичних репресій кримсько-татарського народу з боку Російської Федерації в окупованому Криму. Як відмічають у консульстві, Руслан вже втратив біля кілограму ваги. 7-й міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» відкрився у мистецькому арсеналі. Там представляють свої новинки більше, ніж 150 видавництв. Тут можна купити книжки, які важко знайти у мережевих магазинах, книжки, написані шрифтом Брайля, стати учасником культурно-освітніх проєктів і навіть зробити закладку на 3D-принтері. Сюда подается пластик в виде прутка. Вот здесь нагревательный элемент, тут он плавится, выходит наружу в виде такой тоненькой ниточки 0,2-0,4 мм. Тут збираються всі книголюби, як мінімум столиці, як максимум всієї країни. Тобто всі, хто любить книжки і має можливість, то найкраще саме сюди приїхати. В жодній книгарні немає стільки книг і обсягу, і різноманіття. Наразі це все. Далі в ефірі телеканалу АТР документальний фільм «Відкривши путь на родину». Наступний випуск новин дивіться о 10-й годині. Залишайтеся з АТР.